7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Жодного дня затишшя на Донбасі. Окупанти не припиняють обстрілювати наші позиції. За минулу добу відкривали вогонь 4 рази. Це дані штабу операції об'єднаних сил на 18-ту годину. Половина обстрілів із забороненого озброєння. Найманці били з мінометів, автоматичних гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Ворожим вогнем накрило позиції поблизу населених пунктів Новолуганське, Опитне та Хутірвільний. Жоден український захисник не постраждав. Провокації бойовиків на Донбасі стають дедалі зухвалішими. Окупанти планують диверсії та намагаються знайти слабкі місця в нашій обороні, упевнені українські армійці. На позиціях у районах Світлодарської дуги та Авдіївки побував Ігор Левинок. Перевіряють як нашу бдітельність. От. Бувають вилазки роблять. Донеччина – передова в районі Світлодарської дуги. Українські солдати розповідають, ворог раз у раз намагається промацати лінію розмежування. Тож тільки почне сутеніти, наші чекають непроханих гостей. Я стояв на посту, виходить. Теплак дивився, то бачу якісь непонятні білі цятки. Ну, тепло, типа. Побачив, що така ситуація, доложили. І почали їх там трохи ганяти, щоб подивитися, що за біда. Поганяли, а окажеться, то вони троє. А це вже район Авдіївки. Армійці стверджують, тут тенденція схожа. Бойовики лізуть здебільшого затемно. Двигаються по 2-3 чоловіка, тобто небольшими групами. Переміщаються теж в основному ночі. Яка мета таких вилазок з боку окупантів? Наші військові кажуть, це може бути як розвідка українських позицій, так і різні диверсії. Наприклад, мінування території. Відкриваємо вогонь, проганяємо їх. Как бы так в основном вся война и происходит пока. А ще нерідко найманці шукають шпарини на лінії розмежування, аби налагодити там трафік контрабанди. Про цю проблему говорить керівництво ООС. З тимчасово непідконтрольної території до України прямують потоки підакцизних товарів, алкоголю та цигарок. Ми маємо інформацію чудову, і всі ви знаєте про те, що виготовленням контрафактних і сигарет, і алкоголю займаються так звані фейкові правоохоронні органи терористичних угруповань ЛНР, ДНР, і купляти в них сигарети – це є фактично фінансування терористів. На жаль, проблема контрабанди існує і не без допомоги деяких українських силовиків. Днями органи військової прокуратури затримали на хабарі співробітника СБУ та військовослужбовця однієї з частин. Механізм переправлення через лінію розмежування пішки. Утім, прокурор переконує, з боку військовослужбовців потурання контрабанді радше виняток. Десь якогось дурачка знайдуть, який сидить там кілька місяців в окопі, і от втягують він в такі схеми. Частіше сприяють контрабандистам правоохоронці. Зустрічають, проважають, майже займаються транспортуванням і так далі. Ну ви зрозумієте. Всі ми з вами чудово розуміємо, що концентрація спецслужб і правоохоронних органів на квадратний метр в районі проведення операції об'єднаних сил є, напевно, найбільшою в державі. І здійснити будь-який злочин без відома, особливо матеріального характеру, десь економічного характеру, злочин здійснити без відома правоохоронних органів – це неможливо. З Донецької області Ігор Левинок, Андрій Костюк, Ігор Щепет. Новини. Телеканал «Інтер». Допоки Росія не виконуватиме мінських угод та вимог міжнародного права, ЄС не бачить можливості тісної співпраці з нею. Про це йдеться у доповіді латвійської депутатки Сандри Калнієте, яку підтримали члени комісії Європарламенту. Серед іншого, Калнієте нагадала про анексію Криму, російську кампанію з дезінформації та кібератаки, спрямовані на підвищення напруженості і дестабілізації в Європі. Водночас у документі наголошено, що потрібно більше сприяти громадянському суспільству в Росії. Курс на ЄС та НАТО. Документ про відповідні зміни до Конституції України винесуть на обговорення у парламенті в четвер, заявив голова Ради Андрій Парубій. Цього тижня законопроект розглядатимуть утретє, тож це буде підсумкове голосування. Щоб курс на ЄС та НАТО закріпити в Конституції, знадобиться щонайменше 300 голосів. Тому спікер закликав нардепів не прогулювати засідання. На моє переконання, один з ключових законопроектів – це внесення змін до Конституції з приводу стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства України в ЄС і в НАТО. Я звертаюся до усіх фракцій до максимальної мобілізації в цей день. Це принципове питання і
Це важливе і позиціонування для України. Сьогодні розпочинається реєстрація на основну сесію ЗНО. Цьогоріч очікують понад 330 тисяч учасників. Це випускники шкіл, учні, слухачі та студенти закладів загальної, професійної та вищої освіти. Взяти участь у тестуванні традиційно зможуть і випускники попередніх років. Загалом оцінювання проведуть з 11 предметів, проте один абітурієнт зможе обрати не більше 4 навчальних дисциплін. Реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання триватиме до 25 березня. Хостел по сусідству. Мешканці однієї зі столичних багатоповерхівок уже 5-й рік поспіль воюють за спокій у себе вдома. Люди стверджують, в їхньому будинку працює незаконний заклад, де зупиняються сумнівні особи. Що відбувається насправді, перевірила Магда Кривов'яз. Постійні бійки, галас та страх вийти зі своєї квартири. Саме так останні 5 років живуть мешканці цієї багатоповерхівки. Кажуть, усе через хостел у трикімнатній квартирі на 7-му поверсі. Не перший раз було, що дивишся в глазок, хтось стоїть під твоєю двері і ручку дергають. Очень страшно за жизнь. Очень часто, если вот спуститься по лестничной площадке, можно найти то, что там нагажено, там валяются шприцы. Драки регулярно, то есть ребенка невозможно спать уложить до 5 утра, постоянно что-то там падает, матюки, оры, бой какой-то там слышен. Ось так называемый хостел на поверсі, а ось це моя квартира. Одного разу я не змогла відкрити квартиру, бо її підбирав п'яний чоловік. Хостел тут дійсно працює. Оператори і зараз приймають заявки на поселення. Є на проспекті Маяковського і міста є. От 8 гривень за сутки. А скільки людей у кімнаті? 6-8. Поговорити з адміністрацією хостела не вдалося. Двері нам не відчиняють. Однак за кілька хвилин до помешкання намагається зайти хлопець, побачивши камеру, кинувся навтьоки. Там нормальні умови проживання? Нормальні умови. А скільки там людей мешкає? Не знаю. Ну як, ви ж там живете? Я не шукав. Аби позбавитися такого сусідства, люди зверталися до різних інстанцій. Проте марно, намагалися розшукати і власника. Такого бізнесу також не вийшло, як і у нас. Експерти кажуть, довести незаконність хостелу юридично складно. Можна подати до суду, втім шанси виграти справу надто малі. Законодавство в Україні на сьогоднішній день не дозволяє власникам інших квартир в такому будинку захистити ефективно свої права. Так само і власнику цієї квартири, який використовує свою квартиру в якості хостела, буде так само досить важко захистити права, якщо інші мешканці будуть перешкоджати фізично доступу якихось людей до цієї квартири. Принципово всі питання, пов'язані з проживанням в житлі, вони мають регулюватися Житловим кодексом. У нас є одна проблема. Він у нас ще прийнятий з радянських часів. А такого поняття, як хостел, тоді просто не було. Наразі є у законі України про туризм. Згідно з ним, як і будь-який готель, хостел має отримати свідоцтво про наявність відповідної категорії. Таких у Києві лише 15, решта – поза законом. Щоб довести, що хостел в цьому будинку саме такий, мешканці готують позов до суду. Магда Кривяз, Даніель Косаковський, Сергій М'ясоєдов. Новини, телеканал Інтер. В американському місті Альбукерке, штат Нью-Мексико, прогримів потужний вибух поблизу торговельного центру. Одна людина загинула. За словами очевидців, рвонуло так сильно, що задвихтіли стіни. Усіх відвідувачів евакуювали. Триває розслідування. За попередніми даними, здетонував саморобний вибуховий пристрій. Нам довелося залучити додаткові ресурси, щоб евакуювати всіх із торговельного центру. Крім того, задля безпеки були евакуйовані працівники з кількох бізнес-установ неподалік місця інциденту. Наразі ми з'ясовуємо, що сталося. На місці також працює команда піротехніків. Щойно ми переконаємо, що небезпека минула, людям дозволять повернутися на свої місця. На Гаваях хочуть дозволити купувати сигарети лише тим, кому за 100. Відповідний законопроект наразі розглядають у штаті. Підвищувати віковий ценз планують поступово. До 2020-го він зросте до 30 років, а у 2024-му дійде до позначки 100. На Гаваях уже діють одні з найсуворіших у США законів щодо продажу тютюну. 3 роки тому цей штат став першим, де вік покупців цигарок збільшили до 21 року. Поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.